За моєю спиною там мої паї і ще моїх односельчан, котрі затоплені водою. Посіви, поля, всі затоплені, плавають там лебеді. Лебеді, чаплі і лелеки оселилися на воді, що розлилася на декілька гектарів. Раніше на цьому місці були сільськогосподарські угіддя. Місцевий житель Олександр Кадлубовський розповідає, десь серед води затоплені більше гектара його паїв. Каже, садили там картоплю, моркву, буряки, з того жили. Жінка не працює, один працюю я, двоє дітей. Як ж нам в селі тут жити? Ми мусимо садити, мусимо сіяти, тримаємо коня і корову, і все, треба ж кормити ячимся. Посіви затоплені, на їх просто навіть шкода дивитися. Вода постоїть, піде лоза, вони фактично пропадуть, і ми там нічого не зробимо. Житель села Заріка Вадим Каргін розповідає, що весни доводиться захищати від підтоплення подвір'я і дім. Для стоку води вирив ставок. У сезон навколо обійстя будує імпровізовану дамбу з піску. Тут осінню сюди підвіз спеціально, думаю, може вже не буде так підходити. Сюди дві машини завіз, підсипав. Тут диво таке, під бісідку підсипав, але воно все змило його. Тут сінокоса таке йде. А тут город ще отако посюди, то це все плавало. Десь на 1000, 2, 3 так малька запустив і туди-ся десь пішла. Щовесни паводкова вода завдає шкоди й місцевому жителю Володимиру. Батьківський будинок стоїть в низині за кілька метрів заплава річки Стохід. Розповідає, у сезон танення снігу та зарясних злив підтоплює город, садок, дім і криницю. І садочок он вже пропадає, бо вже бо сохне, вода стоїть. Та вода йде геть сюди, по саму хату йде. Ото геть сів. Подлагу викинув, дров положив. Ні, це чиста вода, то вона як чай, а це ж вже така вода, як треба. Там фільтри, прочистять і. Нині поблизу сіл Рудки, Сутчі і Заріка Любешівської ГТЕР-громади найгірша ситуація з підтопленням сільгоспугідь. Начальник місцевої експлуатаційної дільниці Віктор Крисько каже, значна частина земель тут, а саме 15 тисяч гектарів польдери з меліоративними каналами, звідки вода відкачується лише механічним способом. Тобто так, насосна станція звідси повинна забрати і викинути туди води, іначе вона туди не сходить. Насосні станції за минулий місяць, за березень місяць, перекачали 9 мільйонів. Всього з початку року 18 мільйонів метрів кубічних перекачали. За минулий місяць тільки 9 мільйонів метрів кубічних. Використали весь ліміт електроенергії. Навіть і перебрали більше як у два рази. Обласний ліміт весь електроенергії використали. На березень місяць було виділено 350 тисяч на всю область. 350 тисяч гривень на оплату електроенергії. Любешівське, тільки Любешівська експлуатаційна дільниця використала 780 тисяч гривень. Було зроблено наближення із слідуючих місяців по кошторисах, для того, щоб це питання якось врегулювати, поки що в рамках компетенції регіонального офісу. В той же час проводимо так само роботи з територіальними громадами. З деякими вже напрацювання є, і вони там якби готові, як то кажуть, частину того ліміту електроенергії відшкодовувати. Воду з осушувальної системи перекачують за допомогою насосної станції у річку Стохід, каже машиніст Олександр Артисюк. Знаходяться глибинні насосики, стоять в воді до 1,5 тонни один вагою. На даний час у нас працює 2 насоси. Це щитові, щоб включати. Якщо вже насос масштабно працює, довгий час то має свойство, щоб пропускати воду, то є і компресор для того, щоб перед початком роботи, якщо є вода всередині насоса, викачується. В годину один насос бере 45 кВт електроенергії і десь до 700-750 літрів води в секунду. Провідний інженер-гідротехнік Микола Шпанчик говорить, рівень підтоплення досі вищий за півметра. Щодоби за допомогою насосної станції його вдається знизити на 2 сантиметри. Вирішили провести аварійний скид надлишкової води. Це екстремальне, що можна зробити на даний час. Через аварійний скид скинемо воду, надлишкову воду, так як насосна станція не в змозі перекачувати її до потрібного рівня. При піднятті затворів якийсь час буде проводитися самотечний скид води.
Микола Шпанчик каже, більше 3 кілометрів магістрального скидного каналу до річки Стохіт не чистили більше 40 років через відсутність грошей. Зараз він недієвий. Замість нього розрили перемичку до заплави. Підтоплення сільгоспогідь у Любешівській тергромаді можна було попередити. Достатньо розчистити і відновити меліоративну систему. Це 407 кілометрів каналів. Зі слів Миколи Шпанчика, орієнтовна вартість розчищення одного магістрального скидного каналу – 105 тисяч гривень. Ірина Сватула, Сергій Денилюк. Новини на Суспільному. Волинь.